Вітаю з вашим днем професійним. Дякую. Да. Дякую. Ну, дякуємо вам за день працівників телебачення, радіомовлення і зв'язку. Зв'язку. Дуже важливо. На зв'язок стали дуже серйозно звертати увагу, особливо зараз в часи війни. І хочу подякувати вам за вашу важливу, серйозну, щоденну роботу. Наша потужна зброя щодо міцності нашої держави, нашого суспільства. Мені здається, Україну чути. І це важливо, і це точно і завдяки вам. Або перш за все завдяки вам. Тож вітаю. Да. Так ми почали, а так, ми не Олександр, почали. Приєднуюся до привітань. Можемо починати. Я розумію, яке буде перше запитання. Ну, тим не менше, потрібно, щоб колеги його озвучили. Звісно, те, що відбувається сьогодні не тільки в Польщі, а й навколо Польщі. Ми бачили заяви міжнародних і Сполучених Штатів, бачили і польські заяви. Розуміємо, що НАТО все одно збиратиметься, незалежно від того, як буде сформульовано, що це за ракета? Перша причина – це є російський ракетний терор. І там є важливий пункт – закрити небо на східних рубежах країн НАТО. Що це означає для нас? Чи закриє, до прикладу, те, що каже Словенія, у нас не вистачає трьох патріотів, дайте нам більше. Чи у нас закриє частину території? До якого моменту буде закрите їхнє небо, якщо вони домовляться? Чи ракети будуть падати рівно по лінії кордону? І чого ми чекаємо, в принципі, від того, що сьогодні будуть говорити члени НАТО? Члени Альянсу. Стільки у вас запитань, я не знаю, з якої відповіді розпочати. Скажіть нам останні новини, бо ми тут якраз... Останні новини? Я думаю, що ми, в принципі, з вами в одному інформаційному просторі знаходимось. Я чесно так вважаю. Вчора для всього світу, або весь світ, неприємно здивував ракетний удар по території Польської Республіки. Для Польщі, дивіться, мене здивувало, в принципі, те, що ми почали говорити про Польщу, це наші брати, сестри, вони нам дуже сильно допомагають, хоча, мені здається, треба розпочати питання з того, що вчора було біля 100 ударів по Україні. 100 ударів, там, два десятки, більше, майже 25 ударів, мені здається. Чому кажу «здається»? Тому що ми працюємо над цим питанням з вечора до сьогоднішнього ранку, продовжуємо, і деталі дуже багато, і думок тощо. Але є факт. 100 ударів по Західній Україні було біля 25 ударів. Наше ППО працювало вчора на відмінно. Ми збили більшість, 70%. Я хочу їм подякувати. Вони молодці. Я б хотів би сьогодні почути від наших партнерів, що наші війська молодці. Я всього хотів би почути і на засіданні G20, те, що наша армія прикриває. Всі вчора побачили, як щось впало. Чому я кажу щось? Тому що у всіх різні думки. Ми зараз до цього дійдемо. Щось впало або вдарило по Польщі. Це трагедія, так і є. Ця трагедія у нас багато років. Я хотів би, щоб ми розуміли, що відбувається. Що цей форпост Україна з ЗСУ, наша реальна Air Defense, причому всій Східної Європи, як ми бачимо. Ось що Air Defense. Живий щит українців. Оце є правда. Я б хотів би вчора це почути. Ми не почули. Я дуже хотів, починаючи з 10 жовтня, почути відповідь Альянсу. Я особисто говорив з багатьма лідерами членів Альянсу. І, включаючи генерального секретаря, відповідь позитивну щодо термінового скликання онлайн-саміту НАТО, щодо питань розстрілу, по-іншому не можна сказати, розстрілу України, починаючи масованих ударів ракетами та іранськими дронами. Я не почув цю відповідь. Жодна інституція в нашій державі, яка отримала від мене пряме завдання отримати, через не можу отримати
цю можливість для того, щоб проговорити всі наші дії. Як закривати небо, я вже не говорю і не хочу жалітися. Ми з вами доволі сильна держава, всім це говоримо і показуємо. Я говорю, починаючи з того, що ми хотіли закриття неба з самого початку. Його не відбулося. Тому хтось зараз прокинувся, я здивований. Ми прокинулись, на жаль, ви пам'ятаєте коли? В яку ніч і від чого? Від цих ракетних ударів. І ми втратили тисячі людей. Це серйозна історія. Тому я навіть не сумніваюсь в доповіді вечірній, мені особисто, від командуючого повітряних сил до главкома Залужного, я не сумніваюсь в тому, що це була не наша ракета або не наш ракетний удар. Вони не мають сенсу їм не довіряти. Я з ними війну пройшов. І з вами. В чому питання? І все, що Україна хотіла, і всю ніч ми розмовляли з різними лідерами, ми домовилися, що багато цих речей і розмов буде не публічними, тож якщо можна не запитувати мене, з ким я говорив, з ким не говорив, тому що пообіцяли. Але тим не менш, у мене дуже проста позиція. А можна допустити Україну на місце? Це справедливо? Чесно? Я вважаю, що ми маємо на це право. Поки слідство не закінчилось, а можна не казати остаточні висновки, якщо немає слідства? Ну, мені здається, це справедливо. Справедливо. В спільній слідчій групі ми маємо право, якщо говорять, що це ми, хтось там говорить. Маємо право бути? Напевно. Згідно будь-яких норм і дипломатії, тим більше, що ми всі партнери. Ми всі партнери не з Росією. Хочу всім нагадати. Я вважаю, ми це маємо право. Далі, заслухати або не заслухати, хоча б отримати факти наявності якихось доказів від партнерів. Ми маємо право щось отримати в закритому режимі. Дивіться, ми кажемо про зараз, про цей момент, і я на нього відповідаю. Алла, я хочу не на основі просто слів. Є вирогідність. Не жарти зовсім. Тому в мене немає. Можу я отримати? Ми можемо отримати? Відповідні наші органи. У нас прекрасні відносини на рівні розвиток Збройних сил, на рівні президентів, на рівні МЗС. Можна щось отримати? Ми нічого не отримали. Нас не буде в цій групі? Дивіться, я впевнений, що ми маємо бути і будемо. І про що це говорить? Дивіться, я хочу, щоб ми сьогодні з вами самостійно робили ті чи інші висновки. Нам не просто, нам партнери допомагають, ми воюємо з Росією, нам допомагають бути міцними. І з іншого боку, я хочу, щоб ми були з вами справедливими, бо ми держава справедлива. І якщо це було використання нашого ПВО, і всі розуміють, що це було, і якісь там уламки знайшли на території Польщі, так я хочу цих доказів. І ми відверто скажемо. Якщо, не дай Боже, якийсь уламок вбив людину, цих людей, так нам потрібно вибачатись. Ми ж чесні люди, але вибачте. Тільки спочатку слідство, доступ, дані, які у вас є, ми хочемо отримати. Ми свої дані, ми одразу сказали, а я хочу, щоб ви заслухали в режимі закритому, заслухали наші повітряні війська. Я хочу, я їх заслухав. Тобто наша ініціатива є. Я хочу, так. Ми зараз запросили. Подивимось, коли представники деяких держав будуть. Я хочу. Ой, послухайте. З 25 ударів по часу співпадає один удар. У нас серйозні позиції. Один удар на нашій території. Офіційно. І є, вибачте, секунду, і є відповідь. У нас є фіксація. Що той удар, який співпадає по часу з тим випадком, розірвався в небі на нашій території. Якщо хтось скаже, ми не можемо виключати, що якось на швидкості, вітром, тощо, уламок якийсь полетів. Дивіться, ми можемо не виключати або виключати, це і є слідство, але головне – діаметр. 20 метрів, глибина 5 метрів. Може бути уламок?
або ні. Я не хочу ставити крапку, у мене є своя думка. Я вважаю, що це російська ракета, я так вважаю, згідно довіри до доповіді військових. І ставка була, це вже повторно було сьогодні, доповідь ще з елементами, з деталями. Тощо, все, що я хотів, щоб ми обмінялися інформацією з нашими партнерами. Спільна слідча група. І потім робили ті чи інші висновки. Спільний допуск на цю територію. Так, але обов'язково. Я що... хочу цього. Да. То, ймовірно, ракета була збита. Російська. Чи можуть там бути рештки все ж таки, а нам про це не говорять? Якщо ракета була... Хто нам не говорить? Про які рештки мова? Про рештки російської ракети. Дивіться, може бути будь-що. Я вам чесно скажу. Я не хочу звинувачувати, я хочу сказати, що ми готові до справедливого слідства. Я вдячний партнерам за те, що вони сказали, у будь-якому випадку Росія винна, бо це російська ракета летіла, і може так стати, що українська ракета, хтось був дуже обережний в словах, я їм дякую, що могла бути, вони сказали, могло статися так, що рештки від задіяння нашої ППО, на жаль, впали не на нашу територію. Хтось так каже, але хтось каже, що, вибачте, це була не російська ракета. Ну, вибачте, до речі, ви тут сиділи. Можна у вас уточнити, вибачте, будь ласка. Давайте, була щоб скучно, і можемо переходити. Щоб закінчити так. Просто. Я, з цього потім... приводу? Та ні, я маю на вас місцево приводу. Ви сказали, що сталося за той час, що ви тут сиділи. Які новини? Так ось Кремль привітав офіційно. Кремль привітав і подякував Сполученим Штатам Америки за те, що вони розібрали ситуацію. Ось що сталося. Ось що сталося. Мені вже здається... розібралися? А? Уже розібралися? Напевно, я не знаю. Я хотіла уточнити, наші повітряні сили готові були надати, вони заявили, виступили з такою заявою, всі свої докази. Ми готові якась і хочемо. Якась реакція на цю заяву була? Як? Ще раз? Наші повітряні сили заявили, що вони готові надати всі свої, всю свою інформацію. Ми готові, абсолютно. А від них якась була реакція, чи вони відмовились? Так, це означає, що їх не долучають до розслідування і немає ніякої реакції на цю заяву їхню. На сьогодні та інформація, яка у мене є, ще раз, хочу сказати, не всі деталі можу говорити про ті чи інші розмови, але та реакція, що в нас є, ми запросили відповідно. І так само ми передамо інформацію посольствами. Я вважаю, що краще передавати інформацію не посольствами, а заслухати наші повітряні сили, особисто командувача, з деталями, з часом, з пострілами, що важливо, з нумерацією ракет. Нумерація на кожній випущеній нашій ракеті. ППО, да? Дуже важливо. Ми хочемо знайти, де ці номера. Хочемо знайти. Якщо десь вони не на нашій території, ну, хотілося б побачити і показати. Тобто, поки немає. Олег, давайте навтачати динаміку і рухатися далі. Історії. Я думаю, що вже всі відповіді отримані на... Тобто, зараз немає гарантії, що наших слідчих і експертів допустять на місце події. Як це сказати, немає гарантії? Я вважаю, що ми достатньо серйозна держава. Будемо наполягати... І нас допустять. Так, давайте так далі. Наступне запитання у кого? Закінчити, ні, давайте далі до наступного запитання. Будь ласка. Продовження фактично. Ми повернемося до вчорашнього цинічного ракетного обстрілу. На саміті, як ви наголосили, 19-ки, а не 20-ки. Я на хотів Балі. Би хотів би, Алла, щоб нас просто запросили на онлайн НАТО саміт, який буде збиратись з приводу ситуації. Там бо інцидент, є інцидент, вони формулювання таке інцидент. Добре, з приводу інциденту. Бо це є частина великого інциденту, раз така назва. Криза, який криза. Був в цей день. Я вже не говорю з 10 числа. В цей день. Тому що ми на ньому багато разів, ще раз кажу відверто, наполягали. Ви це бажання озвучили, передали і відповіді поки що не отримали. Я вважаю, що отримання, Алла, тоді, коли нас запросили. Оце і є відповідь. А коли нам кажуть, а вже ж, так, ми підтримуємо, прекрасна ідея, а потім все ніяк нас не запросять. Просто риторика. Тож ми вважаємо, що партнери, наші дійсні партнери, будуть
просувати саме нашу позицію. Нас буде запрошення. Подивимось. Ну і от на цьому саміті, який ви назвали, наголосили 19-ки, а не 20-ки на Балі, ви запропонували українську формулу миру. 10 конкретних складових, щоб завершити війну. Путін фактично відповів оцим розстрілом України, як ви сказали. Наймасовіша ракетна атака з початку вторгнення. Ви вже сказали, що ви вночі спілкувалися з лідерами різних країн, і, очевидно, не тільки з приводу ситуації у Польщі. Скажіть, будь ласка, вони зрозуміли, що ця ракетна атака – це відповідь не тільки Україні, це плювок в обличчя всьому світу, всім цим країнам, які шукали там на Балі шляхи миру. Як вони збираються реагувати, крім занепокоєння в резолюції, занепокоєння діями Росії, засудження діями Росії в резолюції саміту? В більшості своїй, не хочу брехати, в більшості своїй дзвінки були пов'язані з інцидентом на території Польщі. Але багато з цих лідерів постійно нас підтримують. У мене немає до них питань. Ми запропонували формулу, тому що ця формула була спеціально на засіданні G19. Чому? Тому що ми розуміємо, як Європа, Сполучені Штати, Канада, деякі ще держави з інших континентів, ми розуміємо, як нас підтримують, але є держави фундаментальні, які представляють інші континенти, які мають великий вплив у себе, і вони мають інші думки. Напевно, навіть не інші думки, а вагаються. Хтось заграє з Росією, хтось думає про бенефіти від економічних відносин з Російською Федерацією. Ми це бачимо по результатам впровадження або навіть необговорення санкційної політики тощо. Тобто у всіх є зацікавленості. І Росія там пустила таке коріння під назвою свого наратива, під назвою, що вони хочуть миру, що вони пропонують миру, що президент Російської Федерації, особисто президент України пропонує зустрічатись тощо і так далі. Цього дуже багато в інформаційному просторі. А для нас дуже важливо, скажу чесно, ми ж думаємо, як державам донести правду. І ви це знаєте краще за мене. І для нас дуже важливо, щоб нас чули, щоб з'явилися у деяких держав вуха, просто з'явились. Мені здається, це важливо. І тому ми показуємо своїми кроками. Ми готувались. Я підготувався, в мене була ідея, ми повинні запропонувати і показати. Давайте, а завтра почуємо їх відповідь хоч на один крок. Хоч на один з цих 10. Це було між нами. Або між рядками у моїй правовій. І точно між нами в нашій групі з дипломатами, з нашим близьким колом нашої команди. І ми отримали відповідь з вами одразу. Так і є. Ось і все. Це відповідь. І ця відповідь була не нам. Бо питання, коли Росія застосує по нас серйозну зброю, ці ракетні удари, це питання часу. Я, в принципі, на ставках ми розмовляли і там, готували наше стратегічне рішення. Ми розуміли, що тиждень десь буде спокійно. Вони будуть демонструвати знову свою театральну виставу «Ми за мир». Я вважав, що вони на наступний день зроблять удари, ті чи інші провокації. А вони навіть не подумали чекати ще добу. Вони в цей день застосували таку зброю. І тому вся ця історія, 10 кроків, я вважаю, що вони спрацюють. Мало того, там запропонований формат. Пам'ятаєте, у нас була формат вирішення того чи іншого пункту. Пам'ятаєте, у нас була зернова ініціатива, вона не рушилась вперед, бо у нас з Росії зрозуміло, що, скажімо так відверто, нічого. І тому ми запропонували тоді Генсеку Гутєрешу, давай розділено. Розділимо все ж таки, зробимо два столи і два кола людей, і зробимо дві угоди. Так вони будуть дзеркальні, але ви з ними маєте свої відносини, а ми з вами, тим, кому ми довіряємо. І це спрацювало. І я реально вважаю, що... А, це вже, напевно, далі, може, достатньо на це запитання. Я вважаю так. Будапештський меморандум.
Наведу приклад. Я, правда, не пам'ятаю. Мені здається, в промові я не наводив цей приклад. Ні, не наводив. Бо і так, ми там 18 хвилин замість трьох виступали. А Будапештський меморандум, який підвів всіх нас, починаючи з тих людей, які це юридично слабко підписували, до всього нашого суспільства, що ми були впевнені, що наша територіальна цілісність, в цілому безпека, є, існує, вона захищена. І тому ось вам приклад Будапештського меморандуму. Ні ядерних погроз, використання. Да? І, будь ласка, так давайте його впровадимо в життя, зробимо формат, що він жив, і будемо розуміти, що ніякі ядерні погрози Росії, окрім їх риторики, так, що вони не будуть застосовані, бо весь світ думає про це. Да? Так давайте це зробимо. А як? Так само. Давайте візьмемо коло гарантів Будапештського меморандуму, окрім Росії, ми, Україна, підпишемо з ними знов угоду, підпишемо серйозну угоду з наслідками. Чого немає там? З наслідками. І потім так само зробимо дзеркальний договір тих самих членів меморандуму, гарантерів і Росії. Нехай вони зроблять те саме з наслідками. І так воно спрацює. І моя логіка була в тому, що ось є такі кроки, і давайте так зробимо. Почнемо. Ну ви ж кажете, треба швидше. Ну ви ж кажете, Росія хоче мир. Ви казали про країни, в яких починають чути, з'являються вуха. Яка ситуація з Ізраїлем за цей час? Особливо після того, як Росія, по суті, підтримує своєю купівлею зброї в Ірана, а Іран такий, ну, великий ворог Росії. Тобто, Ізраїлю? От що вирішилося за цей час? Є якісь зрушення? Чи у нас дуже прохолодні? Зрушення були в тому, що у нас з'явився або повернувся, бо він був в контакт з Нетаньяху, з новим старим прем'єр-міністром, так, напевно, треба сказати. Так? У нас була нормальна розмова, предметна, бо список предметності надавала наша сторона, я йому сказав відверто, я окрім вітаю, бо часу на вітаю не так багато. Він знає, ми передали всі нюанси, пов'язані з Air Defense. Це номер один. Номер один. І він запевнив мене, що він як можна швидше розбереться з цим питанням, подумає, де він реально може нам допомогти, і повернеться з відповіддю. Всі деталі ізраїльська сторона у котрий раз отримала від України. Що нам реально потрібно, де вони нам можуть допомогти, і навіть в тому, що у них особливі є відносини з Російською Федерацією, нас не цікавить від країни Ізраїль, а зброя, якою ми можемо атакувати ворогів. Нас цікавились системи захисту. Так. Протидронні останні два масовані удари, і ми розуміємо, що Росія почала воювати не з армією, а з нашою енергетикою. Чи змінюємо стратегію ми? Чи можемо ми захистити себе і нашу енергетику? Які це кроки? І що, можливо, нам пропонує міжнародні партнери наші? Тут повинен зауважити, що в цьому напрямку ми реально багато працюємо з міжнародними партнерами, і вони реально багато нам допомагають з точки зору домовленостей, постачання різного формату генераторів, трансформаторів, тощо, підтримки, особливо до того, щоб ми мали можливості себе захистити, мати ту чи іншу альтернативу. Глибоко на цю тему, якщо ви захочете деякі речі, я вам розкажу поза ефіром, буде у нас офрек якийсь час. Чому? Тому що я не хочу деякими відповідями готувати інформаційно людей або не людей з країни, яка до нас прийшла агресивно. І тому, що ми робимо, скажімо так, я про це. Окремо те, що ми можемо обговорювати, це наша проактивна позиція щодо Air Defense Systems, да, ППО і ПРО. Як ми працюємо з державами, скажу вам чесно, вчора було багато ще позитиву з результату наших насамців.
було перше застосування насамсів. Із 10-10 я дуже радий, вдячний партнерам, як Іріс. Скажу відверто, тут я дуже вдячний партнерам, тому що ось вам приклад, нам допомогли. Замало таких систем для нас, раніше Україна не мала, але сьогодні з 10-10 це дуже серйозний результат. Домовленості є у мене з Іспанією по хокам. Хоки щось доїхало, щось на шляху, не? Скажімо так. Також ми продовжуємо працювати над постачанням більшої кількості систем ХОК. Вони є в різних державах. І тут нам можуть допомогти Сполучені Штати впливом на це рішення тією чи іншою державою. Не впливом навіть, а домовленостями їх внутрішніми. Ми дуже на це розраховуємо. В цілому, щодо ППО, серйозно працюємо з президент Байден знає всі деталі. Ми з ним обговорювали це кілька разів, і є результат. Шольц також, ви бачите, і Рісте, це те, що він дійсно допоміг. У нас були різні моменти у відносинах з Німеччиною, з німецькою стороною, ви це знаєте. Вони дуже змінюються. Я хотів би вірити, що це не синусоїда, а це така постійна вже дирекція наших відносин. І так само, як і президентом Штайнмайером, він також допоміг. Остання наша зустріч була важливою, і потім він багато чого зробив. Це я відчуваю політично, так. Що стосується також Еммануеля Макрона, він мене запевнив, у нас була остання домовленість, що ми отримуємо також від нього системи ППО. І ПРО ще не готово, це буде. Я, може, когось забув, але якщо казати про серйозні системи, також в мене ще була розмова з Драгі, а потім ця розмова продовжилась вже з Джорджією. І вона також запевнила, вона дуже нас, до речі, підтримала. Я радий, що світ побачив, що Італія не змінила свого відношення до нас. Ви бачили це на саміті в Індонезії. І дійсно вона дуже потужна. З нею також ми проговорювали, що стосується однієї системи, САМПТІ. Так, і вона просто залежить від трьох держав. Рішення щодо постачання Україні. Це те, над чим ми глобально працюємо з захистом неба для України. Що стосується, які рішення? Укренерго працює постійно з ДСНСниками, з нашими електриками, з енергетиками. Ну, ви бачите, що ми відновлюємо, як можемо, швидко. Але ми бачимо з вами всі ці виклики щодо втрати електрики, водопостачання через ті самі удари, зв'язок, інтернет, ну багато, багато всього можемо втратити, будемо відновлювати, але просто не буде. Будуть удари. Можна питання, можливо, коротко, але я так розумію, після вчорашнього інциденту, як кажуть наші партнери, світ проковтне і Польщу, вже навіть почали вже забувати про те, що вчора було 40 ударів. Путін перетворює Україну, Київ на місце для непридатне для життя. Як зупинити Путіна? А ми потрішки його зупиняємо. Я не вважаю, що я не вважаю так швидше. Ну, якщо швидко, швидко. Не вийде. Не хочу говорити вголос. Якщо швидко, швидко. Хочеться швидко зупинити, це правда. Ми зупиняємо. Бо є відчуття, знаєте, як в повітрі з'явилось відчуття у багатьох, і не тільки в повітрі нашої держави, а в повітрі світу з'явилось відчуття, що не такий міцний, і не така міцна їх армія, і відчуття перемоги України, воно з'являється, так воно і є. В різному інформаційному просторі. Головне зараз, щоб не було, як з деякими інцидентами, не будемо говорити з якими, що хтось
дивіться, не можна вже назад, розумієте, вже треба тільки вперед. Так не можна. Не можна наступати, як наступати крок вперед, два назад. Так не вийде просто. Не вийде. І, да, то, тому що потім з цієї сторони буде відповідь. Якщо ви зараз послабшите, і буде відповідь за все. За все. Тому я і вважаю, що наші партнери повинні це зрозуміти до кінця вже. Вже до кінця зрозуміти. Не так вже складно. Вже майже повністю всі і майже повністю все зрозуміло. І треба йти спокійно вперед. Іноді в темряві, як ми. Ну що ж тут зробити? Яким майбутнє ви бачите Російської Федерації? Я просто не хочу, щоб мене зрозуміли неправильно. Якщо я відповім, я не бачу майбутнє Російської Федерації, я не хочу просто, щоб мене зрозуміло, що ну, якось по-іншому. І тому, напевне, я не бачу, бо мені, ну, скажімо так, це не є в моєму пріоритеті. Я не думаю так. В моїй стратегії, в моїй голові, я не бачу, я не думаю, що буде з ними потім. Я знаю, що завдяки цьому ми і є впевнені. І завдяки цьому є деякі держави слабкі, бо вони вирішують замість російського народу, замість російського суспільства, якими їм бути, як зберегти обличчя їх лідеру, як їм так не розколотись, щоб потім була міграція по всьому світу. Не треба вирішувати, знаєте, ну, їхні проблеми. Ну, м'яко кажучи. Так і є. Ви знаєте, ну, тобто у них є своя держава. І те втручання на нашу територію говорить про те, що вони вирішили, що вони вирішують інші проблеми. І нам точно не треба повторювати такі агресивні і кроки, і думки. Мені не цікаво. Не цікаво. Я вважаю, що для їх спокою, якщо українцям буде не цікаве їх майбутнє, для їх спокою це краще. Бо якщо хтось з українців буде думати, а як же ж все ж таки до кінця ж відповісти за все це і буде думати довго, це точно не в позитив для їх держав. Ми повинні займатися своєю державою, а вже ж ми повинні зробити так, щоб сусіди наші не могли спроб. Я не кажу про бажання, це емоції. Це їх бажають вони щось, не бажають, це їх справи. Не мали спроби атакувати нас знову. І це наша задача. І ми повинні її робити. І йти до неї. І тому, яке майбутнє? Ну, я вважаю, що вони збережуть державу, якщо вони позбавляться тих політиків і тієї політики, агресії, яка в них сьогодні є. Вони збережуть. Вони не збережуть в тому, я вважаю, складі і впливі. Не збережуть вже, бо ми не збираємось програвати. А якщо ми не програємо, то всі будуть бачити, що все ж таки кожна держава, вона суб'єкт, її треба поважати. Наслідки у них будуть. Пане президенте, ви згадали про гарантії безпеки. Ви закликали на саміті G19 зафіксувати. І ви сьогодні вже сказали про наслідки. Що є найкращою гарантією, коли відповідальні люди розуміють, на що вони йдуть, якщо вони беруть зобов'язання. Ви мали на увазі наслідки для РФ, чи і наслідки для гарантів, які, як в Будапештському меморандумі, да, це можуть бути і інші країни, які зараз будуть готові підписатися під цими гарантіями безпеки, не виконають своїх зобов'язань. То які це мають бути наслідки? І що треба прописати ще, щоб не було цього подвійного тлумачення? Ненавмисно, навмисно. Тобто, як це взагалі політика можна розмірковувати? Така. Політика можна навіть не розмірковувати. І гарантій таких 100% ніхто вам не дасть. Бо політика – це таке, як кажуть, мистецтво. Да? Я не впевнений, що це мистецтво. Ну, не будемо, знаєте, я не можу сперечатися ще й з історією. Я і так з багатьма сперечаюсь. І щодо політики класичної. І тому гарантувати повністю вам ніхто нічого не зможе. Я в цьому впевнений. А що таке наслідки, коли є чітко, хто порушив, за це ось такі наслідки. Є конкретні дії, за конкретний крок, конкретна відповідальність.
Це можна гарантувати в документах, це може бути, там можуть бути прописано, ось як санкції, вони ж їх повільно, поступово вводили, тим не менш, так, ввели, але це складно, ще не всі, і є обходи цих, так, обхід цих санкцій тощо. Коли є чітко виписане, там, пул санкцій, одразу на тебе в першу добу твоєї агресії. Перше, я умовно кажу, там є 74 години, там, чи да, кілька днів, так? Але ти знаєш, оцей пул на тебе, що він зупинить? Зупинить економіку. Точно. Технології, економіку, дефіцит буде в бюджет, ну, так люди тебе на вили підіймуть. Це ж не просто війна, і тому у тебе дефіцит, бо хтось напав. Ні, ти сам напав. Тобто те, що з нами сьогодні повинно було бути з Росією, з Росією, бо вона агресор. Все повинно працювати навпаки. Тоді це гарантія безпеки для когось. А у нас по-іншому це працює. У нас немає гарантії безпеки, хоча на нас напали. Тож, такий пакет серйозний. У нас є, є вже перший варіант. Ви знаєте, Макфул з Сірмаком робили платформу. Там багато науковців і спеціалістів. Дійсно крутий проєкт напрацьований, Kyiv Security Compact, да? І він дійсно серйозний, і на основі його, якщо можна його прийняти лідерами держав, було б прекрасно. Він справедливий, він там чесний, він максимально зрозумілий, що важливо. І ось там про пропозиції на основі як цього документу, будь ласка, буде розуміння у всіх, які наслідки за агресію. Хто готовий вже підписатися? Офрекер. Окрім санкцій, важливо, щоб там була також. Ну, просто головні речі. Мені здається, і нам здається, і є там небо, до речі, там же на прикладі нашого з вами життя і страждань українського народу. Там не просто там щось вигадано. Там Air Defense System як один із важливих елементів. Тобто закриття неба повинно бути в тому чи іншому виді. Багато вже ми самі бачимо, багато таких є рішень. І хто повинен, і окрім цього, зброя у вас повинна бути потужна, серйозна армія, і постачання, і логістика, і багато різних спектрів захисту для людей і страждань для агресора. Це головна місія, мені здається, будь-якого альянсу. Їх зараз небагато у світі, на жаль. В одному б ми були, якщо була б якась альтернатива. Вже відчувається офрекерс, коли ви спілкуєтеся? Хтось готовий на це підписатися з наслідками і зобов'язанням? Так і є. Хто? Офрекерс. Це інше слово називається, не офрекерс. Є, як же вам так відповісти, щоб ви зрозуміли, а там по ту... Перемовини йдуть. Гарна відповідь, да? Дипломатично перемовно йдуть. Так і є. Є лідери, які готові підписатись. Тобто є думки такі. Є узагальнене положення. І окрім узагальненого документу, який відкриває можливість bilateral, да, двосторонніх договорів, буде список ще й двох сторон. Тобто є держава, яка може тобі дати 5, 7, 10 пунктів цього захисту різного. Ця держава готова, окрім узагального положення і кола гарантів для гарантирів для України, вона може окремо мати право з тобою підписатись. Чому мати право? Бо ви ж розумієте, якщо це держава альянсу НАТО, так? І це для нас дуже важливо, щоб все це було виписано. А є держави, які будуть готові тільки для окремих речей. Окремого захисту. Хтось має нейтралітет. Згідно своєї конституції, законодавства, відповідно, він не зможе тобі надати ту чи іншу зброю у разі агресії, так? У разі застосування механізму оцих гарантій безпеки. Але він зможе дати тобі одразу пакет санкцій на агресора, гроші на допомогу, підтримку твого бюджету тощо. Тобто різні моменти. Є держави на сьогодні, які з нами завжди, і вони до всього готові, здогадуєтесь, але при цьому вони самі знають, що вони в пріоритеті як друзі. Але вони знають, що такий світ, що можливості
всієї можливості дати нам потужну підтримку, особливо зброєю, ну, немає. Да? І тому різні держави, різні стосунки. Пане президенте, я хотіла нас повернути до розмови про те, як рятувати нашу енергетику. А давайте, ну, давайте один перший раунд всі поставлять по запитанню, а потім вже ми підемо по другому. Давайте радіо НВ. Щодо внутрішньої безпеки, пане президенте, ну от, звісно, ми бачимо те, яким чином Україна бореться з внутрішніми ворогами, і там є заборона проросійських партій, але ми маємо внутрішніх ворогів, які десятиріччями просували ідеї руського міру. Ніколи не приховували цього. Йдеться, звісно, про Українську православну церкву Московського патріархату. Ці люди, ну, ми не будемо говорити, що всі вони однакові, звісно, але якщо говорити там про верхівку, вона ніколи не приховувала, вона отримувала ордени з Кремля, їздила в Крим, коли він був окупований, і, ну, це все продовжується. Я зрозуміло, що ми завжди говоримо про те, що це така духовна сфера, і нібито держава не має до цього стосунку. Але з іншого боку, ми бачимо, скажімо, приклади країн Балтії, яким чином вони вирішують ці проблеми, яким чином, ну, є така ініціатива влади, щоб от такого внутрішнього ворога не було. Які зараз є перестороги щодо того, щоб з цим внутрішнім ворогом боротися? Реакція Служби безпеки України на конкретні випадки і конкретних людей. І саме так це відбувається сьогодні. Тобто, ніякого, знаєте, як кажуть, тотему захисту немає у них точно. Треба розуміти. Ми не втручаємось, але і захисту у них такого не буде. Вони повинні відповідати, як будь-яка людина. Ви ж знаєте, як в житті буває у духовності, буває у людей поза церквою, іноді і більше. По-різному буває в житті, різні люди. Треба відповідати за це. Є нещодавний там був якийсь приклад Лаврі, я знаю, і там відбувалися подібні речі, і я знаю, що була заведена кримінальна справа. Тільки так, згідно законодавства, а як ще можна з такими речами боротися? Ну, можна, вибачте, будь ласка, організацію. Ні, ну, є, по-перше, так, є організація, є, наприклад, ну, такі символічні кроки, скажімо, є ПЦУ, тобто Православна Церква України, так? І ПЦУ, з того, що ми всі знаємо, тут колеги, так, вони зверталися до Міністерства культури, тому що Києво-Печерська лавра підпорядковується Міністерству культури, для того, щоб вони могли правити свої служби в тих храмах, якими не користується УПЦМП. Це давно вже сталося, відповіді немає, тож здається, що є от якийсь внутрішній запобіжник, який чомусь не дозволяє цього. Ну, я не знаю, може у когось з них є якийсь запобіжник внутрішній, бо люди всі по-різному к питанню духовності, церкви, віри, релігії відносять. Абсолютно всі по-різному. Я нещодавно я спілкувався з такою людиною, я хотів глибше розібратися в питанні, я покликав. Мені дуже сподобалася ця людина, схоже прізвище у нього, тільки без однієї літери, Єленський. Мені сказали, що він глибоко розбирається в питанні, я почитав про цю людину. Мені також так здається, наскільки я можу оцінити. Тому що питання міжнародного права, я вивчав інше право в університеті, тут церковне право, складні речі. Я не професійна людина точно в церковному праві. Я хочу розібратися, щоб допомогти і бути справедливим. І я з ним почав консультації, скажу відверто вам, так, і є люди, які кажуть, що ми повинні посилити, а навіть надати більше суб'єктності інституції, яка займається саме питанням релігії в нашій державі, яка знаходиться у нас, відповідний департамент знаходиться в Міністерстві культури. І, напевне, може, прийшов час, тому що у нас такий виклик серйозний в державі, щоб ця інституція була, не знаю, як правильно сказати, більш, да, інституціоналізована в Кабміні, так, але окремо, щоб на неї ніхто не мав зовсім
впливу, і щоб вона була справедлива, і там були відповідні професійні люди, якраз люди професійні, до яких немає питань у суспільства, а головне, які розбираються. Бо ви ж знаєте, складно знайти людей, які глибоко в питанні. Тому я думаю зараз над такою пропозицією, ще не говорив з прем'єр-міністром, хочу з ним поговорити про це в цілому, його відношення і з міністром культури, відповідно. Ми зустрінемось, проговоримо. Я сам приймаюся цим питанням, я багато про це читаю, думаю, я розумію, що держава не може втручатись в такі питання, але бачу і виклики і суспільства, і ваші, і журналістів, і багато різних людей, які постійно ставлять це питання, щоб держава допомогла. Дуже хочеться допомогти, але треба робити все по законам. Громадське радіо далі, так. Да. Президенте, я хочу повернутися до теми, пов'язаної з перемовинами. Ви сказали, що вони пропонують мир і пропонують зустрічатися особисто. Особисто з Путіним пропонують зустрічатися? Ні, нам нічого не пропонують. Вони пропонують світу. І світ, ви бачили ці меседжі. Напередодні G20 ви бачили ці меседжі не випадково. Я тому і робив аналіз, той, що ну, а вже ж у нас є тиждень-два, давайте терміново робити електрику, тощо, багато різних викликів, бо у нас є час. І зрозуміло, раз пішли такі меседжі, це значить, що Росія комунікує ці меседжі, комунікує з іншими лідерами, значить, точно не буде стріляти. І ось моя логіка. І ми почали багато всього робити по електриці, про що я не хотів говорити публічно. В принципі, ось все, що я й мав на увазі. Розумію, але з нами не комунікує. Розумію. З того, що ви можете говорити публічно, Росія один трек, Україна інший трек. Я розумію, що воно розділяється, так? Стосовно все-таки перемовин, є якісь рухи, хто схиляє, що пропонує, і які ваші відчуття з цього приводу? Поза формулою миру, яка є хорошою, але довготривалій перспективі. Ну, формула миру, яку ми запропонували, одна із цілей в тому, що так, я отримав ті чи інші сигнали від лідерів держав, які говорять про це публічно і не дуже, говорять про те, що нам здається, Путін хоче прямих перемов. І у нас є відчуття, що він хоче... Після Херсона вже. Мені здається, ще до цього ще було. До цього, Путін хоче чого? Перемовин? Так, да, так. Да. Мені так, ну, так, такий сигнал я отримав, а вже ж. І тому я сказав, що дивіться, ми запропонуємо публічну форму, бо війну Росія веде публічну з нами. Слава Богу. Це спочатку вони розказували, це не ми, це нас запросили, а сьогодні вони ведуть проти нас відкриту війну. І тому мені здається, щоб не було питань у тих чи інших лідерів, за лаштунками я не хочу мати з ними на сьогодні тих чи інших відносин. Я готовий запропонувати формат, я піду думати з моїми колегами, як це зробити. Я знайшов майданчик G19, тим більше, що я не знав, буду я мати участь чи ні. Ми говорили про це з президентом Індонезії, я йому сказав, що напередодні, що якщо приїде людина, я ж вам сказав, я не зможу просто приймати участь. Потім мені сказали, що людини не буде, і я знайшов, як на цьому майданчику показати публічну форму. Ось в цьому форматі, де я навіть окреслив зараз з вами на принципі Будапештського меморандуму або зернової ініціативи, як можна, якщо є бажання. Мало того, я вважаю, що це формула миру для всього миру, для всього світу. Так? Тому що кожна держава може знайти там собі місце і бути лідером в тієї чи іншої ініціативи у розв'язанні складнощів того чи іншого пункту. З цих 10, якщо мало цих 10 і комусь потрібно 11 або 12, ну окей. Але я вважаю, там достатньо, все чітко зрозуміло. Якщо конкретизувати ще от запитання моєї колеги, так. Ми побачили, що в Анкарі зустрічався голова ЦРУ Уільям Бьорнс, і ми знаємо, що він є колишній дипломат, він навіть знає російську, він зустрічався там з Нарішкіним,
хто він там, очільник розвідки, якщо так, дуже, дуже коротко, зовнішньої розвідки, то от як ми маємо трактувати цю зустріч, от, що це означає для нас, для України? Це, здається, перша зустріч двох розвідників. Ну, здається, так. Здається, так. Штатів і Росії. Ну, публічно, те, що з того, що ми публічно знаємо. Після широкомасштабного, так. Ну, вчора він просидів бомбосховище. Так. Да, вчора це було. Вчора. Так, вчора. Вчора. Якраз під час обстрілу. Переконувати не треба. А потім ми з ним сиділи і розмовляли. У нас була зустріч. Так, ну, зараз я про це говорю. Я, чесно, ну, це відома просто інформація. Ну, тепер відома інформація. А, відома. Тепер, ну, чому? До цього повідомляли. Відома інформація, що він був у нас. Був в Києві, сидів в сховищі, так. Ну, так, ну, да, я зустрічався з ним. Да, у нас нормальні відносини, дуже позитивні відносини. Тоді давайте в цьому виключити. Що вони могли обговорювати? Яким може бути предмет обговорення? Знаєте, я не знаю всіх деталей, про що вони нам можуть говорити, і, напевно, нас не повинно цікавити всі пункти. Там, де Україна, у нас є домовленість, що вони не обговорюють питання України без нас. Ну, точно не вирішують щось без нас. У нас є така домовленість. Як відбувається насправді? Ну, ми віримо партнерам. Ну, ось все. Як він прокоментував взагалі масовані удари під час того, як він перебував у Києві, і як ви кажете, що він сидів у бомбосховищі? Це перше питання. Я прочитав це в медіа, що він був у Києві і сидів в бомбосховищі. І потім тоді я офіційно прочитав це від Сполучених Штатів Америки, і тому я зробив висновки, що він, напевно, зі мною зустрічався. Ого, ну вже інший. Але а ваш Вашингтон-Пост пише про вашу зустріч. Так я вам не кажу, да. От, як Бернс коментував зустрічі Вашингтон-Пост, які пише про вашу зустріч? Як він коментував масовані удари Російської Федерації? Чи запевнив він вас в тому, що Штати не допустять ядерного удару по Україні? І чи збігаються дані американської та української розвідок щодо термінів закінчення війни? Я не знаю, що за термін закінчення війни, мені про це не відомо, чесно, і ми б хотіли, щоб це завтра сталося, але я не знаю навіть деталі. І, в принципі, такі речі з партнерами ми не проговорюємо, бо мені здається, ніхто не знає на це, ні у кого немає на це відповідь. Якщо була б така відповідь у кого, ну, вибачте, ми з вами тоді би думали, що хтось за нас про щось домовився. Терміни закінчення війни – це значить, хтось щось знає краще за нас. Тому про це мені точно не відомо. На жаль. Я б дуже хотів. Але вони зроблять. І Буданов говорив про те, що саме весною буде переломний момент. Ну. І фінальна фаза. Я обожнюю слухати Буданова. Скажу, ну, але його можна справді. Ми всі це любимо. Так, ми всі любимо, так і є. 2-3 тижні, так. Кирило молодець, професійна людина. Да, ми розуміємо, що є висновки розвідок згідно положення ворога, їх стабільності тощо. І є розуміння, коли вони ставали більш слабкішими, і на основі цього можна робити ті чи інші висновки. Але знаєте, як буде, буває неочікувано, наприклад, там з'явився контракт Ірану і Росії. Да, там можна було робити одні висновки щодо закінчення війни. Чому? Користуючись повною інформацією, ну, майже повною, згідно того, а скільки у них ракет, а як вони їх застосовують, а згідно санкційного впливу, наскільки впало виробництво, які підприємства працюють, як вони стали працювати, скільки вони можуть спроможні видавати ракет, так? І дронів тощо. Це одні прогнози. А потім бац, і ти розумієш, що а є щось там десь за спину, хтось домовився, є серйозний контракт. І що за це Росія віддала Ірану, це інша історія. Так? І тому це складні речі, які змушують тебе і змусять тебе по-іншому ставитись і змінювати тактику і стратегію ведення війни. Бо ресурс у нас обмежений. І місяці, аби нам розтягувати війну, ми не зацікавлені. Да? Але вибір
Як закінчити війну? І термін ми обраємо, як закінчити війну. Так? Ми могли би з вами віддати наші території, і війни б не було. Але народ, ми всі, я, ви, ми обрали правильний, чесний шлях. Да, такий складний, дуже складний. А для багатьох, на жаль, смертельний. Але він такий. І в ньому, коли такий вибір, треба дивитись на ресурс. Бо ми не знаємо, частково відповідаючи на ваше запитання, бо ми не знаємо, коли ця війна закінчиться. Це так і є. І тому про терміни війни, знаєте, це у мене розмови такі були з Міжнародним валютним фондом. От там на самому початку, коли ми боролись за тим, щоб закрити дефіцит нашого бюджету, бо треба платити заробітну плату людям. Бо зовсім можна розколоти нашу державу, якщо людей ще не буде зарплати, бачите, зараз світла, води, життя, викликів багато. І там фінансисти, вони кажуть, на скільки місяців ви думаєте і розраховуєте. Чому? Тому що вони розраховують. Вони фінансисти, вони розуміють, що є ось така сума, ось вона така, і як її ділити на дні, місяці, тижні, не дай Боже, роки. Там я боровся за Україну і сказав, скоро. Щодо ядерного удару. Да, пробачить мене. Ядерного. Щодо ядерного удару. Чи були запевнення? Це ж було все. Щодо ядерного удару, я думаю, що у Сполучених Штатів Америки і у Росії, і так само, як і Сполучених Штатів Америки, і Китаю, це публічна також інформація. Думаю, багато було різних розмов на цю тему. Це серйозна тема. З вами ділилися вчора? Бернс говорив вам про ці розмови? Ми обговорювали всі важливі для України питання. Я думаю, це питання також для нас важливе. Персонально, як людина, поділився враженнями від ударів масованих так, Російської Федерації? Так і є. Ми знаємо одне одного, відповім вам так. Ми знаємо одне одного, і він професійна, приємна людина, і, а вже ж він на боці України, і він розуміє ці складнощі. Але все одно, навіть люди такого рівня, поки вони не попадають, не потрапляють в таку ситуацію, так, вони до кінця, мені здається, до кінця зрозуміти не можуть, або складно зрозуміти. Я не можу зараз сказати в ефірі, що я радий, що він був саме в такий час. Але якщо чесно, і якщо я би думав тільки про нашу державу, що, в принципі, як президент, я і повинен робити. Да? А якщо чесно, я радий, що іноді лідери, які роблять ті чи інші висновки, роблять ці висновки, на жаль, іноді без слідства, навіть так скажу. Так? Я радий, що вони іноді мають таку ситуацію, що вони потрапляють саме в такі страшні несподіванки. Це був ваш перший, особистий контакт із паном Бернсом? Перший? Нас... Чи ви спілкувалися раніше, а тепер можете порівняти його настрій після бомбосховища? Дивіться, у нас, у наших розвиток в цілому є потужна співпраця і є контакти. І а вже ж я знаю, як президент, я знаю зміст спілкування наших розвідок. Тому я і сказав, що я знаю, ми знаємо одне одного, і мені здається, і думки, і реакції одне одного також знаємо. Як 24-й канал у нас не ставить запитання. Давайте всі поставлять запитання в першому раунді і потім по другому. Іранські ракети. Чи є інформація від розвідників про контракт, про який говорили, і про яку кількість йдеться, і чи вже відбулися поставки? Я просто не пам'ятаю, що з цього публічно, що ні. Нічого не публічно. Да? Да. Так кажуть. Да, 24-й канал, будь ласка, і потім. Я тоді вже про гроші продовжу, якщо ми зачепили тему, і про голосування в ООН, тому що 94 країни сказали, так, Росія має виплатити репарації Україні. І для мене неочікувано було те, що Туреччина нас підтримала. Туреччина, яка намагається тримати завжди нейтралітет, а Китай проголосував проти. Ну, ми не здивовані результатом. Ми вважаємо, що в цілому, що
Тут головне перемога. Питання грошей просто воно таке чутливе. І ми бачимо, в принципі, по резолюції можна робити висновки, іноді дуже цікаві. Наприклад, вам би було цікаво, де є особисті відносини, або де є, напевно, російські впливи або гроші. Да? От, наприклад, нас це цікавить. Мене особисто, я ставив такі питання нашим дипломатам. На щось можуть мені відповісти, а щось я дуже легко можу сам проаналізувати. Я дивлюсь, беру кілька резолюцій Організації Об'єднаних Націй і дивлюсь просто на них, коли і як хто голосував. І можу подивитись, є друзі, наприклад, друзі, партнери, друзі, кілька резолюцій. Там, де гроші, бац, утрималось або проти. Можна шукати там російські гроші щодо відшкодування. Тому резолюції дуже важлива річ, наприклад, для нашого аналізу, бо нам потім з вами будувати державу і де шукати гроші також дуже важливо. І тому я не здивований результатом голосування. Я радий, що саме така цифра, бо позитив – це більшість. В будь-якому випадку, ми навіть проходили, мені здається, це ще не за часи мого президентства, я просто тоді не був глибоко в цій темі, в принципі. І мені здається, ми з дипломатами про це говорили, у нас були щодо Криму, навіть там, де все і так зрозуміло, і там не про гроші, не про бізнес, і тобі здається, що повинно бути там 140-150 голосів, але там було десь біля 70. Ну, але все одно більшість підтримала резолюцію. Тому я вважаю, що результат непоганий. У нас непоганий. Складніше буде з трибуналом. Ми це розуміємо, бо це серйозний виклик. Бо в історії ми розуміємо з вами, скільки таких було випадків. І тому це буде дуже складний опір. Серйозний опір, вибачте. І буде для нас серйозна перемога, якщо ми це зможемо зробити, змусимо зробити, тиснути будемо тощо. І ця резолюція, вона важлива, тому що це таке, як вам сказати, іноді лідери повинні знайти фундамент для складних рішень. І для свого соціуму, так, і для себе. І для партнера, і для бізнесу держави, в якій ти лідер, бо бізнес іноді має інше бачення, ніж соціум, в більшості своїй. Вони про себе думають більше, так? І тому такі рішення, вони мають мати такий фундамент політичний. І тому так важливо голосування, бо це і є політичний, найпотужний фундамент. Це резолюції ООН. Після цього можна вже думати над реальним механізмом. В кожній державі по-різному. Да, по-різному це будується. Але ти, коли таке маєш, таку річ, тебе підтримали, тобі прийдеться йти цим шляхом, довгим чи коротким, але прийдеться йти. Бо або ти лідер, або твій народ стане тобою. Так? І він буде лідером і змусить тебе прийти до цього висновку. І тому треба боротися за ці резолюції. Не всі ми розуміємо, чи розуміли цей сенс, а коли ми в війні, ми всі глибоко в політиці, всі люди, звичайно, всі. І тому ми повинні знати, що тут дипломати, це їх, як то кажуть, це їх вихід. А чи є зрозумілий механізм того, щоб ці резерви російські, які були заморожені в США, в Європі, щоб їх отримала Україна? Ну, щоб... Саме про це і є резолюція. Резолюція дає політичне обґрунтування для того, щоб потім побудувати механізм. І, як я вам сказав, вони можуть бути абсолютно різні в різних державах, але є це підґрунтя. І оце важливо. І тепер вже, коли ти говориш з цією чи іншою державою, аналітику якою, про аналітику яку я вам вже попередньо сказав, ти говориш, ну вибач, є резолюція. Мало того, хочу тобі нагадати, ти підтримав. Я можу з тобою говорити, а потім бачиш, що хтось не підтримав. Значить, до них треба знайти інший підхід, щоб змінювали свою думку на наступне підтвердження такого рішення або шукати щось нове.
Можна підтримати резолюцію, але її не виконати. Можна, але складно. Я вважаю, що складно. Китаю, цікаво ще почути вашу думку про зустріч Джо Байдена і Сі Цзіньпіна на Балі. Чи можна говорити про те, що вже формується заявка на створення нового двополярного світу без Росії, що її фактично викидають як геополітичний фактор? Як ви гадаєте? І чи можна очікувати, що принаймні Росію викинуть із G20, як до цього закликав, зокрема, Світовий конгрес українців? Багато держав, які не в G20, закликають, щоб викинути Росію з G20. Хтось закликає на підтримку України, хтось проявляє лідерство, а хтось хоче в G20. Да? Рішення складне, бо кожна із держав G20 розуміє, що якщо вони знайдуть формат і механізм, як позбавитись Росії в G20, то значить це працює. Значить, і до них так і є, так? Прецедент. Фактично, за своєю економікою Росія вже далеко, там навіть не G40, ну. Вони в G20. Запас міцності. Вони в G20, так. Да. І тому було би правильно, в принципі, на сьогодні геополітично, не звертаючи увагу на показники Російської Федерації, сьогоднішні або вчорашні, їх позбавити можливості бути на рівні інших на цьому майданчику. Це було би справедливо. Тому що якщо їх позбавляти за те, що у них чогось там немає, або дірка в бюджеті, або тощо, це, знаєте, це... Як вам сказати? Ну, для нас це не перемога. Для нас перемога, коли позбавляють агресора за щось. Так само, як і будь-який двополярний світ. На сьогодні було б непогано такий, напевно, союз. Для нас було б непогано. Але, в принципі, як людина, якщо я можу так сказати, я вважаю, що просто... Ну, якщо ми хочемо демократичний світ, то повинні бути демократичні правила. Мені так здається. А дозвольте уточнююче запитання щодо Китаю. Ми бачимо, що Китай, ну як це правильно сказати, не бачить України. Ну, в сенсі, що ми не є в їхньому фокусі. І ми знаємо, що, наприклад, ну, немає посла України в Китаї. Чи є щось таке, що ми можемо зробити для того, щоб... Це змінилося, незважаючи на те, що все-таки ми не можемо применшувати роль Китаю і того, яку вагу він має в міжнародній спільноті. Так. Давайте розберемось з деталями вашого питання. Перший найбільший товарообіг України з Китаєм, просто найбільший, був до війни. Це говорить про те, що ми в фокусі Китаю. Гарно, не позитивно. Це інше питання, в якому фокусі, для чого. Це інше питання. Питання вже геополітики і інших аналітиків і науковців. Питання і їх планів Китаю на майбутнє. Просто інше питання. Да. Щодо стратегічно, вони нас бачать в фокусі. Це зрозуміло щодо бізнесу. По коштах щодо нашого сільського господарства, ми їм дуже важливі. Агропромисловий комплекс, потужності, можливі майбутні ілюстрації, переробки, багато всього, в чому вони зацікавлені. І повірте, вони на рівні посольства, вони з нами комунікують і постійно показують, що вони за всім слідкують, за всіми нашими меседжами, меседжами президента, меседжами урядовців. Вони слідкують, і це правда, вони слідкують, і їм не все одно. Вони зацікавлені в майбутньому Україні. Факт. Друге, серйозні відносини, як бізнес, серйозні відносини історичні у Китаї, кордони з Російською Федерацією тощо. Вони в різному форматі друзі, партнери, десь суперечливі у них є питання.
І тому і є специфічні відносини зі Сполученими Штатами Америки у них. Да? Те, що вони зустрілись з Байденом прекрасно, те, що вони обговорювали ті питання і дали такий сигнал публічний щодо унеможливлення і наслідків використання ядерної зброї, прекрасно. Всіх. Всіх це заспокоїло. Тому і результат позитивний. Можна по-різному дивитись, і як це впливає і на фінансовий сектор, просто на людей, як це впливає. Важливо. Це все важливо. Тому для нас важливо, щоб Китай не обирав бік Росії, щоб Китай, незважаючи ні на що, а під що, я, в принципі, ми проговорили, що у них було з Росії, що є, і незважаючи ні на що, щоб Китай все ж таки мав можливість співпадати зі своєю історичною мудрістю, своєю державою, скажімо так. Я дуже хотів би і дуже на це розраховую. А щодо Білорусі, питання, ми останніми днями, тижнями і місяцями чуємо постійно, да, про те, що там готується або напад, або провокації проти нас і так далі. Але останні тижні так ніби притихли. Да. Що відомо зараз щодо цього і чи ведуться, можливо, бо я пам'ятаю, на початку вторгнення була зустріч нашого Міністерства оборони з їх Міністерством так, оборони. Є. Так, чи є такі зустрічі зараз? Ні. Зустрічі таких немає контактів. Зрозуміло чому після їх ракетних ударів, ну, скажімо так, ракетних ударів з їх території. Да? Після цього ніяких контактів не було. У нас якось була розмова з самого початку. Вони, коли вони передавали сигнали щодо зустрічі, пам'ятаєте, на території наших дипломатичних сторін. Да, да, да. Після цього ніяких у нас контактів не було. Збільшення кількості військових бачили там і люди, і журналісти, і наша розвідка. Ми вважаємо, що сенсу на сьогодні, я хочу, щоб ми одне одного розуміли, на сьогодні сенсу наступу у білорусів на Україну, на територію нашої держави, сенсу в цьому немає. Ну і бажання у їх суспільства там немає, а тут скажу, бажання суспільства точно немає. Да. Ну, а ви не думаєте так, що ніби якби це ми переконуємо також їх не робити цього зі свого боку? Думаємо або знаємо. Ми багато когось в чомусь переконуємо, це частина нашої роботи, не відкривати багато фронтів для нашої держави, який і так непросто проти такого ворога. Чому точно є сенс так у тому, щоб думати, як повертати наших людей, переважно це жінки, які є зараз за кордоном, і як повертати країну до нормального життя? Бо вочевидь, що план відбудови, великої відбудови України, іншої модернової, крутої, він може не спрацювати вже цієї весни. А інфляція, ми бачили прогнози, і ми бачимо реальну інфляцію. Ми бачили прогноз курсу валюти і бачимо реальну купівельну спроможність. Ми розуміємо, скільки людей офіційно без роботи і скільки, наскільки більше реально. Який план для того, щоб повертати тих, хто за кордоном, і тих, хто без роботи, спонукати залишитися в Україні, аби її відбудовувати? Спонукати, повертати людей – це велика відповідальність. І, чесно кажучи, вона повинна бути, вибачте, я не знімаю з нас відповідальності, але мені здається, повертати, коли є ризик, все ж таки це відповідальність особиста людини, повертатись або ні. Яка у тебе ситуація вдома, в сім'ї, є діти, немає, або вони тягнуть, або ти не хочеш, або тут хтось, за ким треба слідкувати, дивитись. Або твій там любий там на фронті, і ти не можеш, він там, тебе там серце розриває. Тобто це такі особисті речі.
Я не можу так сказати, повертайтесь. Якщо би я захищав сьогодні, і наші Збройні Сили захищали небо повністю, повністю, так? Хоча б на 90%. От зараз у нас є статистика, там 70% збиваємо, так? Непогана статистика. Якщо б збивали 90-95%, ми б сказали людям, це ризик, але ми вам говоримо відверто. Економіка держави без вас неспроможна і помре. І так воно і є. Її немає без людей, які працюють. Але я не можу це сказати, тому що я не можу на сьогодні надати гарантії, що наші повітряні сили захистять наше небо на 90-95%, бажано на 100%. Бажано на 100%. Так само, як і що можна вразити, да? Там. Я про наступний день після перемоги маю на увазі, коли нам доведеться. А, вони всі повернуться дуже швидко. Ви думаєте? Ой, а якщо роботи не буде? Повірте мені, нічого не потрібно робити. Ще будете казати, почекайте, ви ж не українці, ви ж не те громадянство. Куди ви їдете? Чекайте, тобто ви всі будуть, всі будуть їхати. У нас буде бум. Я сьогодні зустрічався, до речі, віце-президентом, да, Світового банку з Анною, а вона мені каже, вона молодець, що вона дочекалась, реальні партнери, вона вчора була, та, вона також була в бомбосховищі, там непогана тусовка вчора була, як ви вже зрозуміли. Нормально. Та ви не запрошуєте. Прозорість фінансів. Вона сьогодні була, і ми з нею говорили, а вона, тобто, знаком оклику, підкреслюючи там три рази, знає, що буде бум, і як людського капіталу, які будуть повертатись, і вже ж буде економічний бум, реально в Україні. Бо вони дивляться на всі графіки і на всю свою аналітику, вони бачать вже, скільки капіталу може сюди зайти. Безпека. Я думаю, що навіть питання не тільки питання закінчити війни, а максимальне питання безпеки. От, наприклад, сьогодні ми з нею проговорювали питання їх спроможності страхових, які нам потрібні для інвестицій. Навіть сьогодні вже багато інвесторів вірять в перемогу України, хочуть прийти, щоб коли закінчилась війна, вони були, як кажуть, на коні, були першими. Але складно, і вони дуже хочуть, щоб була світоватка, серйозна платформа щодо страхування бізнесу. Ми сьогодні з нею говорили, вона повністю підтримує, буде нам пропонувати цілий комплекс. Комплекс різних майданчиків і фондів. Тож, буде бум серйозний, буде велика кількість робочих місць. Ну, так воно, я знаю це. Заголовок. Зеленський гарантує кожному українцю роботу. України. І кожному бізнесу страховку. І кожному бізнесу страховку від Світового банку. Таке може бути? Ми просто знаємося на клікбейтах. Друзі, а я хотіла нас повернути, чесно кажучи, до дня сьогоднішнього, до дуже гарячої теми, яка страшенно цікавить всіх наших глядачів. Мільйони, які сидять зараз без світла, без тепла, без води. Як рятувати нашу енергетику? Ми розуміємо, що ракетні обстріли Росія не припинить. Відбудовувати нашу інфраструктуру достатньо довго і складно. Скажіть, будь ласка, на цьому тлі, наскільки може нам допомогти революційна фактично технологія, про яку Україна вже домовилася зі Сполученими Штатами Америки? Це будівництво малих модульних реакторів, які можна розмістити у важкодоступних місцях. Вони явно могли б підтримати нашу енергетичну мережу. Це пілотний проєкт. Коли він стартує? Як довго триватиме будівництво цих реакторів? І чи йдеться лише про один? Йдеться не про один. Це дійсно пілотний варіант. Пілотний вже проробили, ну, урядовці проробили. Ну, я... Скажімо так, ну, ми ж з вами вже не один день знаємо одне одного. Так, я не хочу говорити, що завтра запрацює ця модель по всій державі. Бо сьогодні ми зайняті іншими речами, як зробити так, щоб незалежно від того, куди попадає Російська Федерація, у наших людей була можливість того чи іншого обсягу електрики. Складна історія, починаючи з захоплення Запорізької атомної станції. Так?
виключення шести блоків і багато різних речей, пов'язаних з ТЕЦками, ТЕСами тощо. Тому те, що Україна проробила цікаву альтернативну систему постачання електрики, те, що ми на цьому шляху, те, що ми розуміємо точно, да, на чолі з Укренерго і Міністерством енергетики, ми розуміємо точно, що ми будемо робити. Знаєте, як тільки можна голову підняти, будемо одразу робити. А поки що всі, від великих урядовців в цих компаніях до менеджерів середньої ланки, всі працюють над тим, щоб захистити те, що є, і відновити те, чого нас позбавляє щоденно. Саме цим займаємося. Вибачте, може зараз важливо було суспільству сказати і почути якусь нову мрію побудови мережі генерації. Я не буду про це говорити. Ми розробили найголовніше для нас сьогодні. Є два пріоритети. Є паралельна мережа, яку ми розробили, і як ми її будемо будувати точно не для публічності. І є пріоритет номер один щоденного захисту того, що в нас є. Це не просто так відновлюється електрика там, де позбавляється вона. Але важливо глядачам найскладніше почути слова. Питання, все, про що ви говорите, це найскладніше питання. Якщо ми переживемо цю зиму, а ми її переживемо, ми точно переможемо в цій війні. Повірте, це найпотужніша зброя, яка залишилась у Росії, із тих, що вона вже застосувала. Останній. Або збирається, да. Як ви з'їздили в Херсон? Як вас класно там зустріли? А давайте ми повернемося до цього запитання трошки пізніше. У нас є що на це відповісти. А не треба пов'язувати ці речі. Не треба ці речі, я вже розумію, про що ти не пов'язуєш. От бачиш. Ти з ким маєш, ти бачиш, з ким ти маєш діалог. Не випадкові люди, так. Це ви що питати? Так, можна. Просто це буде, мабуть, останнє. Що ж таке? Що яка ти набула? Це було дуже. У нас є такі дві людини в команді, дві людини. Ігор Брусіла, голова протоколу. Так, да. І Нікіфоров, будь ласка, ось такі дві людини. Ти їм кажеш, так, давай спробуємо так, або по-іншому. Ні, це останнє питання. Ну, може, люди скажуть, а потім ще раз повернемось до тебе. Ні, це останнє питання. Я хочу фокусувати слова про паралельну мережу. Вибачте, будь ласка, бо вийду звідси, приїду додому. Ні, вас все ж таки і сусіди три людини. Ще Аламазов. Боже. Ви з ним розмовляли, що сказав президент? З президентом, люди, ні, сусіди. Ні, сусіди мої скажуть, так? Перше запитання буду запитувати. А, так що, окей. Крім закликів до нас, ми, звичайно, будемо терпіти. Ми, звичайно, будемо триматися. Ми будемо запасатися. А що іще? І от коли їм скажу, що є така паралельна мережа, про яку публічно не можна говорити. Є паралельна мережа, це вже якою дає ми займаємося. Ми її це побудуємо. І це дуже важливо для нас. Це пріоритет. Я просто сказав, що є два пріоритети, вони є два, вони не послідовні. Також важливо нашому суспільству знати. Це не значить, що коли ми пройдемо цю зиму, і там, коли весна стане теплішою, ми займемось іншим паралельним світом. Так? Ні. Ми думаємо про ці дві речі, вони йдуть паралельно. Дякую. Колеги, давайте, у нас час потроху спливає, давайте у нас залишилося на два запитання. Давайте громадське радіо і потім ваше запитання про Херсон. Ну, будь ласка. Мене не питало, але подібне. Ну, давайте. Ну, або і не подібне, добре, інакше. Пане президенте, ми знаємо, звісно, вашу аргументацію стосовно непопередження про вторгнення, так, про паніку, відток капіталів і так далі. Вона має право на існування. У мене запитання таке, чи ми як народ, або можливо і ви себе чимось здивували за ці 10 місяців? І чи за ці 10 місяців, можливо, ви якось інакше б уже ставилися до от цього непопередження, цього рішення? На все треба дивитись по факту. Я так вважаю. Хто ми є, зрозуміло, коли ми щось робимо, а не говоримо. Коли ми діємо, а не попереджаємо. Або коли ми попереджаємо, ми повинні нести відповідальність.
ви повинні зрозуміти, що коли був перший ракетний удар по Києву, була пропозиція евакуювати столицю, все населення, закрити всю інфраструктуру, всі магазини, вимкнути електрику тощо. Така була пропозиція згідно того, що може статися так, що не буде світла, не буде працювати очисні, тож не буде питної води, і не буде потім дві крапки, і багато всього, чого не буде. Це було в перший день потужних ракетних ударів. Моє запитання було наступне. А коли будуть ракетні удари по всій державі, куди ми її будемо евакуювати? Ну, куди? В Польщу, в Словакію, в Румунію, куди? І скажіть мені, після великої глобальної евакуації, як мені сформулювали люди, не буду говорити хто, вони сказали, що я сказав, після цієї евакуації, скажіть мені, будь ласка, а хоч один дайте мені відсоток гарантування, що Росія не повернеться і не зайде, і не займе повністю, окупує нашу територію. Бо якщо немає людей в місті, якраз тоді ракети будуть повністю. Буде Маріуполь в кожному місті. Буде всюди смерть. І це ваш вибір. Ви можете вийти і сказати, дивись, сьогодні прилетіла ракета, друга, третя. Нам здається, що це буде і завтра. Нам здається, що буде післязавтра. Немає секретів. Я не знаю, буде завтра або післязавтра. Я знаю тільки одне. Ну окей, ну давайте всіх зберемо і вивеземо з нашої держави. А що буде тоді? А хто повинен захищати? Ви вважаєте, що повинні захищати тільки люди з автоматами? Чи у них немає жінок і дітей? Чому так? Ні, то у них є і батьки, і близькі. Вони такі самі люди. А чому вони мотивовані на полі бою? Заробітної плати? Ні, хтось, напевно, ні. В більшості своєї України. А що таке Україна? Тільки земля? Земля і їх сім'ї. А якщо всі їх сім'ї виїхали, так що вони захищають? Так, вони будуть землю захищати, але земля – це, як сказати, ну, це ж так складне формулювання. Земля – це все, і ті, хто похоронені, твої, поховані твої, так, і це історія, і книжки, і батьки, і живуть, і діти, це все земля, і домівка. Ось це. Якщо б не було людей в Україні, ми б втратили нашу державу. Я не можу вам сказати, це моя суб'єктивна думка. Я вважаю, я дивився на те, що було в історії наших невеличких селищ на Донбасі. Всюди, де немає нічого. Просто все зруйновано. Домівки, немає нічого. Там не було людей. Не було людей, бо страшно. Вибачте, це не живий щит. Ні, це не в цьому питанні. Та бо страшно. Бо і так, одне питання, коли тебе всі називають Гітлером і твою державу. А інше питання, коли ти остаточно їм став вже. Коли ти знищив все, і коли тоді були знищені десятки мільйонів людей, та? А тут, коли якщо всі виїхали, то ти і знищив 40-мільйонну державу повністю. Тому я вам кажу, так я думаю, і я так відчував, і я не знаю, правий я, не правий. Ну, ми там, де ми зараз. Ви ж лишилися. Так і є. Я лишився, і люди лишились, і всі ми лишились. Хтось поїхав, я без всяких, да, без, хтось обирає сам собі, і це нормально, абсолютно нормально. Просто це про евакуацію. Якщо б я точно знав, що вони збираються робити, або хтось мені сказав, що вони збираються робити, я все б це сказав.
Так, а вже ж. Але я не знаю, що би було після того, як президент держави сказав би, біжіть. Біжіть, і я з вами побіг. Ну, всі ж. Ну, а чому мені тут одному ж? Ні. Останній тут треба виходити в руки світла. Ось, ви розумієте, я вам, ну, це моє відчуття, я не знаю. Це що... не про українців. Це не про українців, це неправильно. Не про українського президента. Про звільнені регіони. Я з Чернігова, я живу в місті, яке дуже близько до кордонів з Росією. І що ми бачимо? Я думаю, що це відчує Харків, це відчує точно Херсон, який дуже близько до ворога і до кордонів. Є відчуття, що дороги в Чернігові ведуть, ну, там, до великого спаркану, можливо, колись з Росією. І ми є відчуття такого глобального логістичного тупіка. А хочеться, і ми всі сподіваємося, після перемоги мати потужний розвиток, і люди в нас можуть точно розвивати країну, і земля в нас така, і країна в нас така. І хочеться бути центром, а не тупіком. Що ми думаємо зараз? Який є план, окрім там, може, вільна економічна зона, вона десь нібито на розгляді в парламенті має бути, ще не розглянули, а може, це вже треба було робити раніше. Які є плани, які є можливості вже зараз зробити так, щоб ті регіони, які деокуповані, могли розвиватися самі хоч трошки, самі себе виштовхувати, розвивати? По-перше, я спробую поміняти ваш погляд на те, що ви знаходитесь в тупіку або тупікові регіони, як ви сказали. Я по-іншому, ось там буде тупік, а тут починається цивілізація. Ми так зробимо. По той бік, так буде тупік. І їм треба буде виходити, бо цивілізація так закінчиться. І фінансово, санкційно тощо. Вони довго будуть вирулювати з цієї агресії. У вас починається. Що зараз? Зараз складно з грошима, ви все знаєте. Ну, просто все знаєте. Всі гроші в армію. І це правда. І при всій повазі до будь-якої професії, і, ну, це так, прийнято таке рішення. Всі інші гроші на деокуповані території, бо там треба повернути хоч щось, повернути живе, щоб вони піднялись і реінтегрувались швидше. Третє, ви повинні знати, що... Всі держави, які будуть витрачати гроші в великій реновації нашої країни, перш за все, будуть витрачати гроші саме на деокуповані території, бо у їх суспільств буде багато запитань, а чому сюди, а чому не сюди. А вже ж, вони будуть робити ці регіони найбільш розвинутими. Ну, так воно і є, тому що там зруйновано і там треба починати. Тому що там будуть інші умови щодо бізнесу. Тому що вони повинні бути полегшеними. Так воно і є. Бо буде дуже велика кількість західного світу, як бізнесу, так і волонтерства, які будуть приїжджати, коли буде безпека, і будуть хотіти щось побудувати. Якщо в цьому було питання, я можу на сьогодні сказати тільки так. Так, повертати домівки, побудувати їх, щоб люди могли повернутися на ці території, ну, потрішки воно йде, напевно, не так швидко, але і питання fast recovery, швидко реновації, скажу вам відверто, поки що не фінансується нашими партнерами, хоча у нас є вже якісь домовленості, але поки що таких грошей немає. Але будуть інші умови? Для от регіонів, про які ви говорите, воно буде? І вони якось в роботі? Ну, ви маєте на увазі умови щодо розвитку бізнесу? Так, працюю з цим, так і є. А чому немає ще фінансування? Тобто, fast recovery? Ну, тому що всі спочатку, ми про це говорили, це як наша конференція в Лугано. Тут ми з прем'єр-міністром, він знає мої думки, я йому... казав, прекрасне, і вся ця подія, і все це прекрасне. Ну, але ж мені здається, що всі хочуть, знаєте як, очолити велику стратегію. Всі хочуть увійти в історію. Всі хочуть, от завтра ось така нова зелена держава з зеленої енергетики. Всі хочуть глобальних перемог і глобальних відповідей. Я вважаю, чесно, я більш до цього так обережно відношусь. Я вважаю, що все велике від маленького. І тому fast recovery, те, що потрібно зараз, воно
ну, небагато може, ну, важливіше для нас. І тому це дуже складно, бо це не так помітно. І коли політик, той чи інший лідер хоче дійсно допомогти, але хоче показати, це я, бо це суть, зміст політики. На жаль, бачите, є позитив, є і негатив. А він на маленькому, на чомусь маленькому, ну, генератори, ну, що це? Ну, що, всі скажуть, що я там King of генератори, ну, таке собі. Тому не так звучить. В Україні це оцінили. А в Україні можна і пам'ятати. Колега, мусимо завершувати, на жаль, тому останнє запитання, як обіцяв, про Херсон, і потім зрежисував. Про Херсон сьогодні буду більше запитувати, і, чесно, мені аж якось за наших хлопців трошки образливо. Хотіла би спитати, як ви з'їздили в Херсон, як вас там прийняли, ваші враження від міста, наскільки воно зруйновано, і чи дійсно це переломний момент у цій війні, чи нам чекати ще й інші переломні моменти? Що ваша охорона думає, коли ви їздите, що йдуть окуповані міста? Тому що всі українці, я точно це чули, і від військових, і від цивільних. Всі переймаються, тому що ви символ боротьби, ви очолюєте наш провід. Інфаркт у нашого охоронця, це правда. Ну, він дуже переживає. Він Максим ось сидить, і він так. Він живий, здоровий, без інфаркта. І це, він так виглядає. Він хоч на два слова. І переживала за вашу безпеку, оскільки там російські війська так далеко не відійшли від Херсона. І яка була небезпека? Що каже Росія? Окей, спочатку. Значить, Олена, Херсонська область зруйнована. Ну, ви це бачили, ви знаєте, напевно, і наше суспільство повинно знати. Ще не бачили? Ну, да. Ну, ви це бачили в інших куточках, де окупованих, дуже схоже, зруйновані домівки тощо, всі заправки, багато всього, дуже все схоже. Там, в останній день, коли я, не в останній, в останній час, коли я там був, ми виїжджали, там знайшли катівню, тобто, схожі, дуже схожі наслідки. Те життя цих потвор, які там знаходились, і сам Херсон всередині, він не зруйнований як місто в цілому, да? Вони там знаходили, вони окупували, вони повинні були показувати столиця їх Херсонської області. Як вони сказали, я з офіційним візитом приїхав вперше в Росію, вони сказали. Вступили на російську землю. Так, дуже смішно. Да. І тому місто виглядає нормально, люди виглядають краще, люди в повному позитивному настрої, в гуморі, і це круто, і молодці. Я, по-перше, хотів би вам сказати, що я це чую. Я це чую, бо так як я сам із російськомовної сім'ї, я чую людей, які перейшли на українську. І це ви це прекрасно знаєте. Ви, да? І тож це чутно. І це зрозуміло, що це їм непросто. І це був виклик, і все. І на цьому це точка. Ну, нова, чому я тоді сказав, я вважаю, що це переломний момент. Одна із причин, чому я це сказав, скажу вам відверто. Я це почув, я бачив це. Люди цих відношення до того, що вся ця навала принесла нашу землю. Окрім цього, це велика перемога. Може, навіть це перше збройних сил людей деокупація обласного міста. Це дуже круто. Ну, це не перше місто, так, але з повномасштабного вторгнення перше і єдине обласне місто, яке було окуповано Росією і потім деокуповано. Мені було... Був неприємний момент, коли я це почув, був такий, скажімо так, було таке повітря меседжів в тому сенсі, що немов вони уходили, хтось щось кому там знав. Ну, це неприємний момент, бо що таке? Ні, можете продовжувати. Я потім людям це скажу. Потім скажу. Про договорняк. Так, єдине неприємно, ну, там велика кількість людей ми втратили. Ми втратили і командирів, і звичайних військових солдатів, я маю на увазі. Це неприємний момент, тому що спрацювала операція,
І круто, що там не полишили ми на землі тисячі людей. І мені було дуже неприємно, що немов ми поважаємо або бачимо героїчні кроки тільки тоді, коли тисячі людей у крові, знаєте. Це неприємний момент. Я вважаю, що це зовсім несправедливо до людей, які захищають. Ви спитали мене мої враження, я вам всі їх і передаю. А що стосується, це про тепло. Їм буде складно, цим людям. Електрика у них буде відновлюватись пізніше за всіх. Через складнощі, не через ту чи іншу чергу, і вони це повинні знати. Там 100 тисяч людей, і я був, ви знаєте, да, що вони зруйнували, Росія зруйнувала, так, вони зруйнували все там світло, тобто там, де ми поновлюємо, бо розуміємо як. Тут такий виклик, що дуже складно, але я хочу до них звернутись. Ми знайшли спосіб як, тобто ми це зробимо, але їм складно. Складно, бо світло велику кількість днів. Ну, треба ще сказати, в Харківському регіоні була схожа ситуація в деяких селах, але там такі самі люди, але їх дуже мало. Розумієте, да? Виправити ситуацію там, де кілька хатинок – це одне, а 100 тисяч людей – це серйозний виклик. Тому об'єднались там, ми об'єднали формат трьох, а зараз п'ять вже голів обласних державних адміністрацій. У них зараз головний напрямок – це Херсон. Вони все відновлюють, вони по черзі туди приїжджають, ця п'ятірка. Всім допомога – гуманітарка, водопостачання, підключення. Багато людей відправляють, які мережі будують. Ну, велика робота. П'ять областей сьогодні працює на Херсонщині. Люди в позитиві. Люди в позитиві. А? Які області? Значить, головна команда на сьогодні Дніпро, потужна область просто. Дніпро, Одеса, Миколаїв. Миколаїв, там так, і хаб гуманітарний в Миколаєві, тощо. Багато, наприклад, там дрова, тощо, там з Дніпропетровської області, з усіх областей поїде. Це головні області, на яких сьогодні знаходиться Херсон. Повернули ми команду туди, домовлялися з Костіним, повернули прокурорську команду, служба безпеки зайшла, велика кількість зайшла і таких людей різних, для того, тому що я поставив задачу, вони зараз це роблять. Найбільша кількість на душу населення, наприклад, поліцейських там сьогодні. В порівнянні з іншими містами. Чому? Бо різна інформація, багато переодягнених людей, росіян, колаборанти є. Але колаборант – це, знаєте, ну, як пам'ятаєте, їдуть, він радується. Тут один прапор, а потім інший прапор – це одна історія. А є ДРГшні товариші переодягнуті, і їх треба знайти швидко. Світла немає, вночі серйозні виклики, ну і тому і треба все це охороняти тощо. Але заїхала все, і пошта заїхала, і пенсії. Поборемо. Тобто приємне відчуття, що Херсон повернувся. Його треба відстояти на нашому березі, так, на правому. Гарний виклик, що правобережна Україна наша. Виклик гарний і приємний. Так. Ворогів дуже багато на тому березі. Ну, дуже багато. Питання десятків тисяч військ. Це неприємно, тому що я про те, що ну, якось зайшли, а втрати, великі втрати по-різному. До того, як війшли, була велика артилерійська операція, так само, як і всередину заходило, не будемо говорити, але вдячні спецслужбовцям, ССУ, ГУРу, багато всього натворили, в гарному сенсі цього слова. Ну і зараз йдуть постріли. Найскладніше на Донбасі, це правда, і тут просто там героїчні люди. Не в порівнянні з кимось, але в порівнянні з будь-яким регіоном на Донбасі дуже складно. А ще з неприємного, знаєш, пан Нікіфоров.
сказав мені до нашого інтерв'ю. Значить, є кавун з Херсона. А я, а ви вас до кінця, да, до кінця дослухайте. Каже, є з Херсона кавун. Я кажу, а я просто сказав, коли ми їхали вже в гарному настрої, всі в гуморі. Я кажу, ну як же так, ми їдемо з Херсона. Ти дивись, всі виставляють фотки у всіх кавун. Я не про фотки, я кажу, можна один кавун. Ну поїхали, ну, да, мені сказали, передадуть. Це, знаєте, як охорона, да, треба все перевірити. Значить, я не бачив ні кавуна, нічого не бачив. Да, тут, тут я вам розкажу. Тут перед входом на інтерв'ю Нікіфоров каже, є херсонський кавун. Я кажу, ну прекрасно. Він каже, може в кінці. Я кажу, ну да, круто. Закінчиться інтерв'ю і буде позитив, і буде такий сюрприз, і ми сказали режисеру, тільки що він сказав, а чим ми можемо закінчити? Ну, прекрасна точка, буде кавун. Що ж, потім ви кажете, у мене питання про Херсон. А пан Нікіфоров каже, ні, в кінці. Бо пан Нікіфоров придумав собі такий сюрприз. Сценарій. Да. Я до чого? Тут він мені передає записку. Не буде, він згнів. Нехай це буде. Це чесно? Це чесно? От його саме зараз розрізали, і, на жаль, не буде кавуна так. Але нехай це буде найгірша новина на найближчі місяці, а не сьомого. Я розумію, що запитання. Я розумію, що запитань дуже багато. Сподіваюся. Я думаю, що на основні запитання ми дали відповідь, я розумію, що ще багато. А на сьому? Історію про безпеку в Херсоні я з задоволенням якось не сьогодні, але обов'язково розкажу, є про що розказати. Розкажемо обов'язково, якось розкажемо, а зараз мусимо завершувати. Дякую вам за відповідь. Дякую. Дякую. Зі святом. Дякую.